на місці от екскурсії, там на початку, на фінішу 2270 гривень. Ось на наскільки я знаю, писали люди з інших міст. Ну, вони запорізьці зараз працюють чи живуть в інших містах. Вони теж там, наскільки мені відомо, на картку переводили. Всім дуже дякую. Коли ось з Сергієм поспілкувався, то виявилося, що він врач-реаніматолог. І я, мабуть, ще більше впевнився, що треба цій родині допомогти. За словами Сергія Мироненка, наразі дружина разом із двомісячним сином Давидом тимчасово переїхала до Кривого Рогу. Пам'ятаю, як починалася пожежа. Починалася вона із крівлі другого під'їзду та розповсюджувалась у всі сторони. Збирав речі, споглядаючи на все це. Зібрав документи. Зараз проживаю у друзів. Міський голова говорить про те, що буде ремонтуватись дах, горище і потім квартири. За словами Романа Акбаша, вчора, 8 серпня, на благодійну екскурсію прийшло майже півсотні людей. Через кілька днів побачила пост Романа, що буде. Кілька днів тому побачила пост Романа, що буде благодійна екскурсія. І всі бажаючі можуть допомогти цій родині. І, звичайно, я навіть не думала, що можна не піти. Все ж таки залишаються люди, які допомагають, і це важливо. Я вирішив все ж таки прийти і дуже задоволений. Навіть не очікував, що стільки інформації дізнаюся про місто, в якому прожив 50 років. Особисто я не знаю того чоловіка та родину, але це не важливо. Прийшли сьогодні з мамою, чоловік хотів, але не зміг на роботі. Вирішили допомогти. Ну, взагалі, на екскурсію давно збиралися, вже рік кожної неділі збираємось. Ось, але коли почули, що це вже не просто екскурсія, а благодійна, то ми вирішили, що сьогодні точно підемо. Хотіла допомогти взагалі, тому що, як Роман казав, це просто важко уявити, що сьогодні твій день може бути щасливим останній, да, а завтра це вже в тебе немає будинку, дому, в тебе немає крівлі над головою, це важко уявити, і ось я ж вкрилася. Тому, звісно, ми вирішили прийти допомогти, чим можемо. Нагадаємо, благодійну екскурсію організував та провів запорізький гід і краєзнавець Роман Акбаш вчора, 8 серпня. Кошти її учасники збирали для родини Сергія Мироненка, одного з жителів чотириповерхівки, що на вулиці Сержанта Медведєва, 7 у Дніпровському районі. Там у ніч з 2 на 3 серпня сталася пожежа. Зайнявся дах, де тривав ремонт із залученням відкритого вогню. 74 жителі не травмувалися, але їхні оселі у Кіптєві та Волозі від води, якої рятувальники гасили пожежу.